Останнім часом зі стрічки новин не зникають обговорення щодо ризику нового прямого застосування військ Російської Федерації. Своєю думкою з цього приводу поділилася в інтерв'ю 24-му каналу заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Ми цей ризик усвідомлюємо щодня, і ми щодня готуємося до того, щоб українська армія змогла дати гідну відсіч. Росія постійно хоче завоювати Україну, зробити з нас сателіта, повернути нас в поле свого абсолютного впливу, і ця загроза зберігається постійно. Про неможливість реалізації подібного сценарію говорить військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов. Всі ці мрії не можуть бути реалізовані ні в політичному, ні у військовому плані. Причина проста. Росія просто не готова до війни. У неї ледь вистачає сил та засобів, щоб перекривати всі конфлікти, в яких вона бере участь. Міністр оборони України Олексій Резніков, підсумовуючи результати свого візиту до Сполучених Штатів, в інтерв'ю програми «Свобода слова» сказав, зокрема, наступне. Сьогодні я мав можливість спілкуватися не тільки з міністром оборони Сполучених Штатів, а з сенатором, представниками Конгресу. І от всюди звучить однакова фраза. Ми посилаємо дуже серйозні сигнали, що, не дай Боже, пряме втручання на територію України і агресія з боку Російської Федерації дуже дорого буде їм коштувати. У всіх вимірах цього розуміння слова «дорого».